Ситуацію у прикордоні Харківщини розпитаю наживо Анастасію Кіріченко, начальницю служби інформації та комунікації бригади «Спартан». Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! В одному з останніх звітів аналітики Інституту вивчення війни повідомили про те, що росіяни стягують сили до прикордоння з Харківщиною. Раніше президент Зеленський повідомляв про те, що росіяни готуються до нового наступу. І ось, судячи зі зведень Генштабу, йдеться про штурми в районі села Липці, де нас боронять ваш підрозділ. Розкажіть нам, яка є інтенсивність цих штурмових дій, що це за атаки і якою є тактика росіян? У зоні відповідальності бригади «Спартан» противник дійсно намагається продовжувати наступ у напрямку населеного пункту Липці. Його основна мета – це витіснення наших військ на глибину 10-15 кілометрів для створення буферної зони, так званої. З метою володіння даним населеним пунктом ворог постійно веде такі наступальні дії з напрямків населених пунктів Глибоке, Мороховець, використовує тактику штурму малими групами у пішому порядку без застосування значної кількості бронетехнік. Це такі лише поодинокі випадки. У зв'язку з тим, що наразі на нашому напрямку є густа лісиста місцевість, то ворог, він як і вдень, так і вночі намагається підкріплювати свої підрозділи особовим складом, здійснює ротацію. Здебільшого ці дії ворог намагається проводити на світанку, так як саме лісиста місцевість, вона слугує певним природнім маскуванням. І, звичайно, що в нічний час значно легше виявити ворога. Ціль – панівна висота на півночі Харкова. Це пояснення цих атак росіян від вашого командира 3-го батальйону Олександра Букатара. Тобто перевага сил, які контролюють саме цю висоту, це вогневий контроль, на яку, от хочеться розпитати, на яку відстань у бік Росії ми контролюємо і які загрози несе втрата цієї висоти для Харкова? Ну, на даний час з наших позицій ми, в принципі, спокійно дістаємо до самого кордону з країною-агресором. Втрата саме цих панівних висот, вона дасть змогу ворогу діставати РСЗВ по місту і більш ефективно використовувати саме безпілотні літальні апарати типу FPV або Lancet. Ця висота, вона на даний час також створює так званий природній бар'єр. Він не дозволяє діставати до всіх наших вогневих засобів і розвідувати та FPV БПЛА противника, їм складніше діставатися саме до наших позицій. Основні зусилля повітряної розвідки ворог зосереджує саме на виявленні наших позицій та районів зосередження наших резервів. Для коригування вогню, визначення місця положення позиції Сил оборони України на території Харківської області, розрахунки БПЛА підрозділів ворога, вони продовжують вести повітряну розвідку, це і в денний час, і в нічний час, і ворог здебільшого застосовує такі БПЛА типу «Орлан», «Зала», які дуже часто працюють в парі з безпілотним баражуючим боєприпасом типу «Ланцет». Пані Анастасія, чи можна пропустити, що вони не використовують бронетехніку, саме зважаючи на те, що є оцей вогневий контроль з висоти? І якими їх є їхні втрати, можете розказати нам? Вони, ну, по втратам, вони тільки за минулий тиждень було знищено близько 220-міліметрових мінометів. Один склад з БК, збито 3 БПЛА противника, також було пошкоджено гаубицю Д-30. Ну, в принципі, окупанти несуть значні втрати особового складу. Нашою бригадою було ліквідовано 16 осіб особового складу противника, 27 зазнали поранення різного ступеня тяжкості. Інші втрати на даний момент поки уточнюються. Ну і те, що вони не йдуть в лоб м'ясними такими атаками, пов'язано і те, що вони малими штурмовими групами ходять, я так розумію, правильно? Я б сказала трохи інакше. Вони, ну, якщо говорити саме про м'ясні штурми, то особливо не відрізняються м'ясні штурми від, ну, від ПВК «Вагнер»,
тих же наразі там для прориву через кордон росіяни задіювали африканський корпус. Вони також використовували м'ясні штурми. Відмінність тільки у тому, що на харківському напрямку все ж таки ворог не так активно використовує техніку, а саме посилає свій особовий склад на вірну загибель на ці м'ясні штурми. Безпосередньо в смузі оборони нашої бригади противник веде бойові дії, здебільшого також мотострілецькими підрозділами. І основні зусилля він все ж таки зосереджує на веденні штурмових дій з метою виходу до населеного пункту Липця. Ви згадали оце африканський корпус, який задіювали саме для прориву кордону з Харківщиною, чи і сказали, що мотострілецькі нині підрозділи. Тобто африканського корпусу ви вже не помічаєте, щоб його задіювали? Ворог задіював даний підрозділ більше саме для прориву через кордон. Наразі діють мотострілецькі підрозділи, це дивізії, полки. А яке озброєння застосовують от російські підрозділи і яким є співвідношення артилерійських ударів, авіаудари наносять? Ворог, в принципі, застосовує всі види озброєння, які в нього наявні. Це і ствольна артилерія, артилерійські системи різних калібрів від 82-го міномету до 152-міліметрових снарядів, РССВ типу «Град», «Смерч», «Ураган», різного типу міномети. На нашому напрямку ворог також постійно застосовує КАБи, не шкодуючи на позиції Сил оборони десятки керованих авіабомб на добу. Але відчувається дефіцит в боєприпасах? Вони, якщо порівнювати з Запорізьким напрямком, де до цього наші підрозділи виконували бойові завдання, то тут вони просто їх використовують менше. І на завершення хочу розпитати, про втрати ми вже поговорили серед росіян, а чи вдається брати в полон російських військових і що від них ви дізнаєтеся, чим можете з нами поділитися? На нашому напрямку полонені взяті в полон були суміжними підрозділами. Їм завжди задають одне й те саме питання, чому вони приходять сюди, чому вони виконують завдання саме в Україні. І здебільшого їх мотивація – це матеріальна складова та обіцяні їм грошові виплати. Пані Анастасія, я дякую за те, що змогли з нами поспілкуватися, знайшли час. Це була майор Анастасія Кіріченко, начальник служби інформації та комунікації бригади «Спартан».